Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії незабаром приєднається громадський діяч Ольга Ходаковська та професор, уже присутній тут, професор фінансового та банківського права, доктор філософії, експерт з реформування виконавчої влади В'ячеслав Неволько. Перше, до речі, в цій студії. Вітаємо. І далі про таке. Парламент ухвалив закон про банки, чекають на гроші МВФ. ООН запасаються харчами, прогнозують глобальний голод через коронавірус. Дорожні роботи, благоустрій та сільське господарство. Уряді долають безробіття. Другий етап послаблення карантину в Україні можливий уже 22 травня. Що дозволять українцям і за яких умов, розповів президент своєму уже традиційному відеозверненню. Другий етап пом'якшення карантину планується на 22 травня. Він торкнеться, зокрема, спортивних змагань, роботи готелів, проведення ЗНО та іншого. Я знаю, що всі зараз не розуміють, яким буде літо, як планувати відпустку, коли дозволять літаки, коли дозволять потяги, коли знову запрацюють кінотеатри, пляжі, метро. Відповідь проста. Все це залежить від нас з вами. Кожен наступний етап пом'якшення можливий тільки тоді, коли ми досягнемо конкретних показників. Зокрема, помірної кількості нових випадків захворілих та некритичного завантаження ліжок у лікарнях. Простими словами, щоразу, коли ви не надягаєте маску і ризикуєте заразити інших людей, ви самі ж віддаляєте відкриття ресторанів, пляжів та всього іншого. Зрозумійте, нам взагалі не складно підписати папірець і хоч завтра відкрити метро або дозволити концерти. Та якими будуть наслідки? Мільйон захворілих на коронавірус. І тоді замість пом'якшення доведеться посилювати карантин. Я вкотре прошу вас порівняти нашу статистику та показники інших країн, зокрема сусідів. Нам вдається втримувати ситуацію завдяки вчасним діям та вашій підтримці. Давайте це продовжимо. Хто з вас хоче по 20 тисяч захворілих щодня? Хто хоче тисячі смертей щодня? Щоб лікарі падали від перевтоми? І щоб моторошні картинки з фільмів про апокаліпсис стали реальністю на вулицях вашого міста? Впевнений, цього не хоче ніхто. А тому, будь ласка, будьте відповідальними та робіть кроки назустріч. Носіть маски, коли потрібно вийти на вулицю. Дотримуйтесь заходів гігієни. Кожен з нас має бути невід'ємною частиною єдиного війська. І тільки тоді ми переможемо хворобу. Наша зброя – терпіння, дисципліна та відповідальність. Наступні дні ключові. Давайте зберемось і зробимо все для настання наступного етапу пом'якшення карантину. Це тільки в наших руках. Будьте здорові, дорогі українці. Бажаю вам 36 і 6. Бережімо себе, збережемо Україну. Сьогодні окремі постанови уряду українцям дозволили збиратися групами до 8 осіб при дотриманні масочного режиму. Окрім цього, на літніх майданчиках ресторанів чи кафе за одним столиком можуть сидіти уже 4 людини, щоправда, з дистанцією 1,5 метри. Нагадаю, перший етап пом'якшення карантинних обмежень в Україні діє з 11 травня. Окрім Львівської області, щоправда. Проте Шмигаль вкотре наголосив. Часткове зняття обмежень не означає, що коронавірусу більше немає, чи він став менш небезпечним. В столиці ж сьогодні нові протести. Київ охопили некарантинні затори. Центр міста перекрили десятки автобусів. Під Кабміном люди вимагали відновити рух транспорту та відкрити метро. Зокрема, підприємці-перевізники хочуть поновлення міжміського та міжнародного автобусного сполучення.
Решта пікетувальників – це люди, котрі не мають можливості добиратися на роботу через відсутність громадського транспорту. Під гаслами «Ми хочемо жити», «У мене немає грошей на таксі», «Припиніть гібридний карантин» під Кабміном зібралася понад сотня мітингувальників. На вимоги мітингувальників відреагував прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Відновлення роботи транспорту, він каже так, це третій етап послаблення карантину, тож доведеться ще потерпіти. Близько місяця. На жаль, метро і міжміські або приміські перевезення сприяють надзвичайно швидкому і широкому поширенню хвороби і цієї епідемії в країні в цілому. І унеможливлюють локалізацію засобами якраз адаптивного карантину. Тому лише з третього етапу ми зможемо дозволити собі, не на другому, на третьому етапі ми зможемо дозволити запроваджувати при певних правилах, при певних дотриманнях санітарної, гігієнічної, епідеміологічної дисципліни і поведінки зможемо запроваджувати відновлення роботи приміського транспорту, далі міжміського транспорту, далі метро. Наше опитування триває. Хочемо дізнатися вашу думку. Чи варто відновити роботу громадського транспорту вже зараз? Телефон для голосування ви бачите на екрані. Дзвінки безкоштовні. І я нагадую, що ви також можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки теж безкоштовні. Отож, почнемо з обговорення. Пане Вячеславе, абсурдизм взагалі можна коментувати? Ви доктор філософії. От дозволяти відновлювати робочі місця, тобто відкрилися робочі місця, але люди не мають як добратися. Тобто влада навіть не уявляє, що виявляється, може бути хтось, який не має особистого транспорту. Ну, я з вами 100% погоджуюсь. Погоджуюсь в частині якій? Те, що влада дійсно на сьогоднішній день не практикувала до цього часу, напевно, всі ці речі, про які ми зараз з вами будемо говорити. У них ніколи не було проблем з транспортом? 100%. Особисті водії? Вони мали, так, вони мали особистого водія, вони мали особистий кабінет. Вони знали, що там, о 8, о 9, о 10 їх обов'язково заберуть і обов'язково привезуть. Тому їм дуже це неприємно чути від тих практичних людей, які сьогодні вимагають дійсно все те, про що ми зараз з вами говоримо. Дякую. І, власне, до нас приєдналася Оля Ходаковська. І ми обговорюємо питання, через що ви спізнилися. Це те, що дозволили, відкрилися робочі місця, але уряд і щойно Шмигаль прокоментував, ще місяць не будуть відкривати метро. Прокоментуйте. Ну, я, власне, щойно на собі відчула, що таке, коли бізнес відкрився, офіси відкрилися, а громадський транспорт не працює. Метро не працює. Місто просто стоїть. Це суцільний колапс. Двогодинні затори, при тому, що не на великих відстанях, і це повсюду. Зараз, поки я діставалася сюди, так, коли раніше мені треба було там 25 хвилин часу, то сьогодні я в дорозі була 2 години. О, Боже. І так точно, як я зараз, да, половина киян, які виїхали зранку на роботу, а ввечері для того, щоб повернутися додому, такої можливості на сьогодні немає. І суто політологічне підзапитання. Бо справа тим, що пан Кличко сьогодні, ну, можна сказати, слізно умовляв Кабмін, щоб вони відновили, щоб вони відновили метро, власне, вже 25 травня. Є ж приклад метро Нью-Йорка. Там поставили ті в цілими рядами ті квартові лампи, якісь там бризкалки такі, якісь там мікроводою якоїсь тої знезаражуючої. І все, і метро працювало, і працює протягом всього карантину. Ну, якщо взяти подивитися загалом, так, на країни світу, на наших сусідів, на європейські країни, і не тільки ті країни, які далі знаходяться, по суті, крім України, напевно, інша жодна країна метро не зупинила. Тільки у нас не працювало метро, те ж саме стосовно громадського транспорту. Так, є певні обмеження, так, треба дотримуватися правил, захисні маски, там, так, якісь дистанції певні, це все зрозуміло, це має бути. Але повністю паралізувати рух, те, що відбулося у нас на сьогодні, ну, це не в'яжеться взагалі із здоровим глуздом. І ще один такий момент. От сьогодні, коли я їхала, в мене склалося враження,
що відкрили, то послабили карантин, якби так, на сьогодні, але це розкіш для багатих. Тому що ті люди, хто не має транспорту, хто не має автомобілів або не має автомобілів у родичів, так, лишається таксі. Ну, наскільки я знаю, таксісти в центрі міста теж замовлення на сьогодні не приймають, тому що там затори суцільні, все стоїть. А попробуй пішки з Троєщини, наприклад, добратися. Це нереально, напевно, взагалі, або потрібно цілий день тільки курсувати в одну сторону. Тому те, що відбулося сьогодні, це, знову ж таки, для багатих, так? Але за бідних у нас забулися. Дякую. Пане Вячеславе, але чисто, уже чиста політологія. Я не випадково сказав про благання мера Кличка. Бо дехто вже говорить, особливо, наприклад, з моєму рідному Івано-Франківську, мер самочинно, плюючи на всі приписи Кабміну, головного лікаря цього санітарного Ляшка, він сказав, в нас будуть курсувати громадський транспорт. Тому що якщо люди, ми відкриваємо робочі місця, вони мають мати можливість до роботи і з роботи повернутися на громадському транспорті. Але йдеться зараз про так звану партію мерів. Бо ми знаємо, демарш мера Черкас і тому подібне. Тобто йдеться про створення так званої партії мерів, яка буде основним конкурентом партії «Слуг народу» на осінніх місцевих виборах. Прокоментуйте, будь ласка, хто з них, на вашу думку, оце змія-жаба, хто з них переможе? Ну, хто з них переможе, ми побачимо насправді. А якщо говорити з практичної точки зору, то я на позиції мерів. Чому? Тому що вони насправді знають, скільки необхідно і навіщо їм, і в який час потрібно відкривати ці транспортні коридори чи лінії, чи наприклад, те ж саме метро. Пане Вячеславе, ви знаєте, що саме з такої політики мерів, такої, скажімо так, повзучі децентралізації, почався Майдан, і ми сьомий рік, оце кров'ю захльобуємося, після того наслідку, коли, скажімо, Івано-Франківська міська рада, Тернопільська, Львівська і обласні ради просто сказали, що ми не виконуємо всі вказівки Києва. То в нас унітарна держава чи ні? Чи мери керують? Ну, напевно, з юридичної точки зору в нас є Кабінет міністрів, виконавчий орган, є Верховна Рада, але якщо ви пригадаєте, сьогодні що відбулося? Верховна Рада офіційно сказала про те, що вона починає працювати з 18 травня. А кабінет... Сама порушує те, що вона закликає. Так, так. З 18-го, повторюю, повноцінно, з 18 травня, а Кабінет міністрів відкриває повноцінно все, про що ми зараз з вами говоримо, з 22-го. Тобто є юридично-правова колізія. Кому на сьогоднішній день, як потрібно це виправляти, я хочу запитати в самого прем'єр-міністра. А мій товариш навпаки, він правда, він такий анархіст, причому лівер анархіст, він сказав, що це може добре, бо коли 500 чоловік зберуться в одному приміщенні, може позаражаються, ну він такий трошки негативний до влади. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло, добрий вечір. Слухаємо вас. Руслан, я з високим уваженням відношусь к вашей открытости и благожелательности. Спасибо за сопротивление так называемым пекельным патриотам, которые пишаются пыхою и имеют, как говорится, наглость вам звонить и морочить голову. Сколько лет нужно для мирного, созидательного сотрудничества с братским народом? Гідність и достоинство украинского государства, его народа, примирение с братскими созидателями и постройки по-настоящему нашего прекрасного советского государства. Нам необходимо закончить с законом по декоммунизации. Другого пути у нас нету. Дякую, пане Константине. Чисто для вас, навіть сьогодні буде, повідомляю, що буде тема якраз про те, що нас хочуть розсварити з найближчими сусідами. Але, пане Олю, я би хотів, щоб ви щось додали, бо чисто з вашого аспекту кожен має свій життєвий досвід, стосовно цього змагання між так званою уявною партією мерів, ми ще не знаємо її назви, не знаємо, хто лідери, ну, так, здогадуємося, так? І партії влади. Ну, загалом, моя точка зору, так, вона, звичайно, є суб'єктивна, але, та ми але я можу то і аргументувати, так, з свого боку. Я вважаю, що на сьогоднішній день партія мерів, вона має дуже великі шанси на наступних виборах.
Тому що, по-перше, партія мерів, вона на сьогодні те, що ми бачимо, чуємо ті їхні заяви, так? Ми бачимо злагоджену роботу, як мінімум. І третій важливий фактор, так, це те, що вони мають досвід. За їхніми плечима досвід управління їхніми територіальними громадами. Тому, звичайно, як вони далі спрацюють, чи не почнуть вони ділити те, чого ще немає до початку створення, так? Бо в нас досить часто є, що якраз ще нічого не отримали, ще не перемогли, але вже починають щось між собою ділити, і це на цьому розколюється, сиплеться, так, і на тому всі гарні ідеї помирають. І знову ж таки, з іншого боку, чому я вважаю, що є перспективи, так, на сьогодні, останні вибори, коли прийшла до влади монобільшість і партія, яка не маючи досвіду, не маючи багажу знань, не маючи відповідних вмінь, ми бачимо зараз, як це негативно відбивається на економічних сегментах, як це відбивається на соціальні складові, ну, по суті, все, що стосується нашого життя. Всюди ми бачимо ці такі, хоча б і невеликі, а десь і дуже великі провали, так? Але мінуси, щоб там хто не заперечував, вони є. То як альтернатива тому, що сьогодні є, коли приходять непідготовлені люди, які навіть морально не готові до того, щоб брати на себе відповідальність і керувати державою, то, звичайно, ну, партія мерів, з одного боку, якщо вони готові брати на себе цю відповідальність, звичайно, напевно, вони повинні бути, можуть. Але повинен бути баланс. Тому їм на противагу все рівно має бути яка ще інша політична сила, яка буде забезпечувати той баланс у суспільстві. А ви знаєте, я от щойно тільки що подумав, ну, продовжуючи вашу ту дискусію, стосовно особистості мера, господарника, який реально знає краще, ніж тут в Києві, що твориться на низах, і політичного бренда. От мене, я з Івано-Франківська, і там в мене є Руслан Марцінків. Я його особисто знаю ще, коли він там, ну, папері носив. Але при тому всьому він реально, як господарник, себе освоївся. Він дуже якісно піариться. Хоч при тому він свобода. А ми знаємо, що свобода, ну, я не хочу навіть казати, на якій вони примітивний маленький відсоток взяли навіть на Західній Україні. Там її повністю розгромив ПЕС, партія Європейська Солідарність, як то, ну, справедливість, ну, це що, Петра Порошенка. І мушу вам сказати, власне, це співвідношення мерів-господарників, можливо, навіть і врятує краще нас, але воно, по суті, продовжує те, що говорили і про попередній п'ятий президент, і взагалі всі піари на тому, що треба зробити глибшу децентралізацію. От вам і маємо децентралізацію, це коли мер має наглість і аргументацію не виконувати рішення, розпорядження виконавчої вертикалі влади і дійде до того, ще, не дай Бог, ще й судової влади, і президентської вертикалі. Гаразд, я нагадую, триває наше опитування. Проміжні результати ви бачите на екрані. Активніше, будь ласка, голосуйте. Для нас важлива ваша думка. І в нас є ще телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви? Звідки ви? Ваше запитання. Здравствуйте. Звоню из Генического, меня зовут Гульнара. Я, конечно, прошу засчитать мой голос за открытие транспорта даже между населенными пунктами, потому что уже нет возможности не видеться со своими близкими. Теперь, если можно, у меня парочка вопросов. Во-первых, вот это вот мэры, значит, партия мэров. Не приведет ли это к тому, что расколется Украина еще на какие-то там отдельные губернии, уезды и так далее? Не будет ли это свои власти, конечно, по-человечески как бы мэры молодцы, за людей думают, но не приведет ли это к расколу Украины вообще, как, не знаю, на куски? На дякую, таким. Дякую, пані Гульнара. Ми поговоримо зараз про місцевий феодалізм, але в мене можна до вас запитання? Зараз не те, що ви з Генічеська. Ну, користуючись таким прямим зв'язком. Скажіть, будь ласка, от я знаю, що там кримські татари, там Новоолексіївка, Генічеський район Херсонської області потерпали, власне, від засухи. Чи дійсно вас половину з оброблених земель засіяних не дадуть урожаю сьогодні? Цього року? Нас налетели ветра, бесконечные ветра уже почти год, ну, буквально послабляются на день-два, а и посметало верхний слой почвы вместе с урожаем, а принесло песок вместо этого на поля. Тобто, дійсно, є загроза, скажімо так, що... Дякую, пані Гуля. Ну, отож, є можливість, у нас ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Слухаємо вас.
Хто ви, звідки ви? Не мовчіть. Рад вас слышати всіх в суді. Для проблеми рішення транспортних заторів в Києві є дуже просте рішення. Я уже говорил, звонил в полицию, говорил об этом на киевский телефон мэра города, горячая линия, но это все пустое. А предложение очень простое. Значит, если у вас номер автомобиля с четными номерами, по четным дням недели ездите. Понятно, да? Дякую, італійська модель, ми зараз розуміємо. Нечетные дни. Это дает возможность уменьшить потоки в два раза. Но мэр у нас глухой, і поліція теж. Дякую, вот дякую. Дякую. Ви знаєте, що на наступний день, як тільки прийме такий закон про парні і непарні номери, появляться номери з дробами. Ну, це, звичайно, чорний гумор, але він враховує, врахуйте, що ми сама корумпована держава в Європі і одна з найкорумпованіших в світі. Хвильку, пане Вячеславе, зараз ще ні, бо є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло, доброго вечора. Полтава, Юрко Долина, із Долини до пана Скорика, це щоб він розумів. У мене таке от запитання до пана Вячеслава. Нещодавно президент виступав, просить, щоб ми іще місяць посиділи вдома і побажав нам температури 36,6. Я б його зрозумів, аби він сказав, хлопці, я вам даю по 9 тисяч середньої заробітної плати, посидіть іще місяць вдома. Я б зрозумів, а так це цинічно. Через місяць буде не температура 36,6 у людей, а температура окружаючої середи в гробах. Щиро дякую вам за. Дякую. Отже, пане Вячеславе, вас і про ймовірну феодалізацію, якщо партія мерів може прийти до влади, вас і про ймовірний голод, бо тому що було питання від Гульнари, від кримської татарки з Генічеська, і, власне, запитання від Юрка з Долини, здається, з Полтавщини, він сказав. Оце стосовно того, що треба вибирати, чи ймовірне зараження і ще менш ймовірну смерть від коронавірусу, чи гарантовану смерть від голоду? Якщо виконувати всі ті речі, які рекомендує Міністерство охорони здоров'я, то нам нічого не загрожує, або принаймні рекомендаційно треба це робити самим для себе. Це перша теза. Друга теза. Стосовно мерів, про яких ви говорите. Дійсно, моя колега говорить про те, що треба спочатку визначити, хто буде лідером цієї політичної сили, хто візьме на себе… І зразу пересваряться, гарантую. О, бачите. Тому якщо визначать лідера або лідерів, можливо, тоді буде чітке конкретне обговорення, яка їхня програма дій. Не обов'язково вона повинна бути виключно тільки на місцевому самоврядуванні. Це загальнодержавний рівень, один із мерів, і не один із мерів, ми знаємо, прізвища тих мерів, які були вже народними депутатами України, а мер нашого міста Києва Віталій Володимирович Кличко, він мав навіть цілу фракцію «Удар», пригадуєте, і потім пішов в мери. І стосовно того, що вибирати між ймовірним зараженням і чи гарантованою смертю від голоду, коли держава не хоче і не може допомогти? Держава в усіх державах світу, цивілізованих, брала на себе повноту ключове слово «цивілізованих». Цивілізованих. Брала на себе повноту відповідальності за своїх громадян. Якщо одним дозволяти, а іншим не дозволяти, це трішечки не про то ми говоримо. Ми говоримо виключно всі правила, які є на всеукраїнському рівні, вони рівноцінно стосуються як одних, так і інших. Немає пріоритетності – це народний депутат чи правляча політична сила. Якщо це буде виконано, і кожен громадянин буде усвідомлювати і бачити, що починаючи зверху і знизу це виконується, я думаю, що в нас мінімалізується все і тільки піде на покращення. Боятися нема за що. Дякую, у нас ще телефонний дзвіночок. Урожайний сьогодні вечір на телефонні дзвінки. Доброго вечора. Ще раз, хто ви, звідки ви і ваше запитання? Бажано до теми розмови. Доброго вечора. Так, слухаю. Я дзвоню із Харкова, Олександр. Я хочу вопрос такой риторический, но он актуальный. И с каждым днем все возрастает и возрастает. Это о партии мэров. О чем это говорит? Вот только что вот гость студии очень хорошо сказал, что закон должен быть один для всех. А у нас получается, кому дам, тому не дам. Тот мэр хороший, тот плохой и так далее. А мэр, что такое мэр? Это хозяйственник. Он лучше знает на местах все. А у нас на верхах непонятно, что они знают. И это не на пустом месте. И вот тут вопрос встает.
должна быть полная децентрализация. И не надо бояться этого слова. Это к этому идет. Потому что если и дальше у вас будет идти такая вот власть, непонятно, то ли президентская, то ли парламентская, то ли не знаю что, в конце концов, за мэров, я лично за мэра, буду голову отдавать. Но не за киевскую власть, не за партию «Слугу народа» и не за президента. Потому что они непонятно, чем руководствуются. Вот у мене такий вопрос. Дякуємо. Це не напустить. Дякую. Я погоджуюся. Я бачу, вас болить. Але от за Орвелом класика, так? Що є всі тварини рівні, але є тварини рівніші. І зараз вийде так, що ті міста, які не є дотаційні, вони скажуть, тобто йде перетягування ковдри на себе. І чи не закінчиться це, не дай Бог, якимось таким м'яким варіантом, який вже зараз існує, ви пам'ятаєте, що починається Донбас, ситуація на Донбасі. Коли, скажімо, обласні ради, Луганська і Донецька, сказали, ми вам гроші не будемо перераховувати. Там тоді був Єфремов, знаєте, Ахметов. І чим це скінчилося? От, власне, давайте, ми вже говорили про ймовірні плюси від перемоги партії мерів, як людей, які господарники, які краще орієнтують ситуацію. А давайте гіпотетично про мінуси для того, що потім державі, яка перестає, по суті, бути унітарною, стає федеральною, чи легше буде справитися з викликами, які зараз існують в Європі, які на нас хоч не хоч насунуться? Я думаю, що якщо навіть партія мерів буде сформована, вона буде претендувати йти на парламентські вибори до парламенту, то потрібно розуміти, що ті мери, які увійдуть у виборчі списки, вони не будуть одночасно обіймати уже на той момент посаду, якщо вони будуть депутатом Верховної Ради, вони одночасно не зможуть бути і мером міста. Це по-перше, так? Тому отут момент оцеї федералізації, так, як загрози. М'якої? Можливо, десь якоюсь мірою дуже м'якій формі. Тепер стосовно бюджетів, те, що цьому не дав. Це ми вже відчули цього року, коли відбувався секвестр бюджету. Так, ми пам'ятаємо те, що окремі міста з державного бюджету субвенцію отримали, інші міста з державного бюджету субвенцію не отримали. По суті, політична корупція, називаємо прямо. Так, це відбувалося на тому фоні, що у нас забезпечили, як би так зване, податкові канікули. Так, в основному зіграли на податках, які мають місцеве значення, наповнюють місцеві бюджети. Місцеві бюджети, вже було тоді зрозуміло, що недоотримують значних сум коштів, і одночасно із тим, так, у них скорочують субвенцію. Тому тут теж певні такі симпатії, влада, уряд там, симпатизує більше, той отримує більше, комусь симпатизують менше, тому суми були виділені менше. Це ми вже відчуваємо і зараз, і для цього не потрібна федералізація. Це залежить від того, хто при владі, так, як розподіляється. І дотепер у нас розподіл коштів відбувається в ручному режимі. Оце і є та основна, напевно, загроза. Для ймовірних зловживань. Так, тому що як розподірялося все в ручному режимі, так зміну цій сфері... Напевно, що в обмін на якусь лояльність на майбутніх виборах. Логічно. Дають гроші, щоб під якісь певні преференції політичні. Гаразд, йдемо далі. Сьогодні депутати зібралися на позачергове засідання. Перше питання порядку денного – година запитань до уряду. Свій виступ прем'єр-міністр Денис Шмигаль починає хвилини мовчання за померлим від COVID-19. Далі він звітує, куди пішли 65 мільярдів з фонду боротьби з коронавірусом, та відповідає на питання депутатів. Зокрема, щодо латання дірок у бюджеті, розраховують на кредитні гроші від Міжнародного валютного фонду. Перемовини непрості, ви це знаєте. Мова йде про великі гроші для України, тим більше в час кризи. Мова йде про взаємну довіру. І сьогодні ми знаходимося вже на етапі близькому до підписання меморандуму і отримання першого траншу, так, як і було домовлено, що дасть нам змогу уникнути фінансових проблем. Тому сподіваємося, що вже до кінця травня ми вийдемо на підписання документів, отримання першого траншу коштів. Головна перепона для отримання грошей – ухвалення банківського закону. Заради чого, власне, і зібралися депутати. Але спершу був звіт голови Нацбанку. Коронакриза – це перша в історії України криза, коли немає банкрутства банків, сплеску інфляції,
катастрофічного падіння міжнародних резервів, довгих черг вкладників біля банкоматів. На відміну від попередніх криз, сьогодні банківська система не тягар для економіки, а її рятувальний круг. Ми не рятуємо її, вона рятує економіку. Попри буцімто острівець стабільності в особі Нацбанку, без грошей західних кредиторів – ну ніяк. Аби депутати не схибили та проголосували славнозвісний антиколомойський закон, до Верховної Ради прибув президент. Володимир Зеленський закликав ухвалити історичне рішення. Я звертаюсь до вас з повагою і хочу, щоб ви підтримали цей законопроект, який повинен захистити українську економіку. Як мінімум, принаймні, повинен захистити її і допомогти Україні саме зараз. На історичне рішення знадобилося менше півгодини, бо розглядали за скороченою процедурою. Замість 16 тисяч поправок залишили тільки 200, і їх проголосували групами. Зрештою, законопроект ухвалили в цілому. За 270 депутатів. З них тільки 200 голосів «Слуг народу», решту додали ПС партії «Європейська солідарність», «Голос», групи «За майбутнє довіра» і ще 10 голосів позафракційних депутатів. Втім, гроші Україна отримає лише після підписання закону. А це поки що неможливо, оскільки народний депутат Антон Поляков вже зареєстрував постанову про скасування голосування за антиколомойський законопроект про банки. І доки проєкт постанови не розглянуто на засіданні парламенту, підписання закону президентом і набуття його чинності неможливе. Попри це, президент вже подякував депутатам та навіть порахував зиск для країни. Дякую кожному нашому народному депутату. Незважаючи на всі чутки та звинувачення, на весь бруд, тиск, ви ухвалили багатостраждальний банківський закон. Ваше рішення стало зеленим світлом для отримання Україною важливої фінансової підтримки. Це мільярди доларів США. І зараз починаємо обговорення. Пане В'ячеславе, власне, як до експерта у банківській і фінансовій сфері, на вашу думку, оця, скажімо, можливість тепер нехтувати судовими рішеннями вітчизняних судів. Ми знаємо, що вони абсолютно незаконні. Але чи не показує вона, що українська влада, вона, по суті, не суб'єкт, вона є об'єкт? Пане Руслан, 8 судових позовів, які сьогодні вже виграні, для того, щоб повернути банки через Національний банк, який не виконує цих рішень по сьогоднішній день. Близько 20 рішень банків на повернення попереднім власникам теж на підході, я вважаю, що найближчим часом вони теж будуть. Але 11 позицій, пунктів Конституції нашої з вами України порушені. Як ви вважаєте, 8 мільярдів позики, це нам не дають їх. Нам треба їх колись буде повертати. І макроекономічну нашу підтримку, яку дають, вона дуже мала, незначна і мізерна. Чому? По-перше, це тільки на півтора року, стейт-бай, пригадуєте, а не на три. По-друге, нам потрібно в цьому році набагато більше повернути через певні позики, які попередньо давали нам теж якби під наші певні гарантії. Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо вийти з цієї економічної кризи, я даю звичайний простий рецепт. Той, що в багатьох європейських країнах світу вже практикувався набагато раніше. Перше, потрібно оцифрувати наше державне підприємство. Їхня балансова вартість приблизно складає трішечки більше 4 мільярдів. Нам потрібно, друге, оцифрувати балансову вартість тієї землі, державної землі, яка в нас є. Це приблизно близько 10 мільярдів. І нам потрібно, третє, оцифрувати, що найголовніше, це наші надра. Знаєте, скільки її приблизна собівартість? 16 трильйонів доларів. Якщо ми все складемо, ми отримаємо 16,8 трильйона доларів в оцифрованому вигляді, і ми маємо право, як це зробили всі наші сусідні європейські країни,
в тому числі Сполучені Штати Америки, вони оцифрували і під них отримали відповідні кошти. Певну частину надрукували і дали кредити під 0,15%. Все. Ні 7, ні 8, ні 10. Що потрібно, запитаєте ви пану Зеленському? Лише два законопроекти, а точніше поправки до законопроєктів. Зміну банківської системи і законопроєкт, який дасть можливість конкретно монетизувати оцю собівартість, про яку я сказав. І ми отримаємо і дешеві кредити, ми отримаємо підтримку економічного розвитку. А нас штампують облігації. І в продовження, скажу, як це буде виглядати. У нас величезна кількість, наприклад, «Укроборонпром» – 126 підприємств. Вони мають сьогодні величезне вже замовлення. Певну частину вони вже зробили. Якщо ми побачимо, що їм можна дати на 3, 5, 10 років під 0,15% гривню в еквіваленті, відразу автоматично в вигляді податків вони повернуть 30% автоматично. 70% воно піде у вигляді заробітної плати, підвищення економічного розвитку. Дякую за ваші оптимістичні... Кошти підуть в роботу, як цифри. Ми говоримо. Автоматично. Нам не потрібна ця валюта. Потрібна вона тільки Національному банку. У нас на сьогодні, на 1 травня, 25,6 мільярда. Дякую. У нас є телефонні два дзвіночки. Будь ласка, хто ви, звідки ви? Алло, добрий вечір. Так, ми вас слухаємо. Ваше запитання. Алло, добрий вечір. Це місто Борщів, Тернопільська область. Так, слухаємо, Тернопільщина. Я би хотіла запитатися. От йде цей карантин. Невідомо, скільки він ще продлиться. Я би хотіла, щоб вже такий транспорт ходив. Дякую. Я думаю, що... І ще є два питання. От на що це, що карантин? Ніхто нічим не допомагає людям, ні продуктами, ні грішми. Як то воно має бути? Дякую, зрозуміло ваше запитання. Я переадресую наші гості. І ще телефонний дзвіночок, будь ласка. Слухаємо вас. Хто ви, звідки? Здравствуйте, ще Руслан, не можу. Просто забирати. От я насчет банків от цих от хочу спросити. А тепер буде, може бути так, що банки що захотять, то і будуть витворяти. Вот, например, процентную ставку повышать без предупреждения. И там нельзя будет, допустим, вкладчику или кредитору добиться правды в судах. Хотя там и так свои там армия юристов у тех банкиров до них не. Но, дякую, дякую. Дякую, пані Гульнара. Отже, от так, поясніть от простим людям, що буде від прийняття цього закону? Якщо йдеться за антибанківський, так антиколомойський, точніше, закон, то... До речі, там слово навіть немає, не згадується, Коломойський і банк приват. Абсолютно немає, так. І, але сьогодні кажучи, 55 депутатів «Слуг народу» проігнорували, не проголосували. Це так звана фракція бородатої бабушки. Якщо вчитатися ретельно в норми даного законопроекту, на сьогодні вже закону, то, власне, там дуже мало норм закону, які стосуються, власне, Коломойського. Насправді, в мене таке склалося враження, так, що зараз вибудовується черговий монополіст в особі Національного банку, який наділяється необмеженими правами і необмеженими повноваженнями. Зокрема, навіть те, що... Національний банк буде, якщо він не задоволений роботою комерційного банку, так, він матиме право змінювати раду банку, змінювати правління банку. Це що говорить? Це говорить про те, що вони будуть заводити туди своїх людей, управління банку, так, контролювати фінансові потоки, якісь можна буде тоді робити тіньові схеми різноманітні. Тобто це не є зовсім добре. З іншого боку, якщо взяти те, що Національний банк буде вищою інстанцією, яка буде ігнорувати навіть рішення судів, знову ж таки, в демократичній країні, в цивілізованій країні, вищою інстанцією завжди був суд. Тому нам треба було би прагнути добиватися для того, щоб наші суди були справедливими, навіть незалежними. Незалежними, так. В нас зовсім недавно дуже так жваво і активно обговорювалися там антикорупційні суди і так далі. Так, дуже багато навколо того говорили. Зараз про це абсолютно вже ніхто не говорить. Зараз це питання відклали на задній план. Так, і знову ж таки, якимось чином відбувається своєрідне узурпування
делегування певних повноважень, що, напевно, значною мірою суперечить логіці здорового глузду і світовому праву. Пані Оля, ще, будь ласка, коротенько так. Щойно в попередній годині на вашій місії, власне, був експерт, і він казав, що це своєрідний лохотрон, що, буцімто, коли приймуть закон, цей закон дозволить відкрити транші, дадуть тих перших там по програмі стендбай там перших там 1,5 мільярда, а потім Коломойський візьме і зневажить через Конституційний суд, який належить не Зеленському, ну як ми знаємо, а як панові Грановському, це ще від попередньої влади. Просто-напросто вони відмінять цей закон, і таким чином і Коломойський лишиться при своїх, так би мовити, інтересах. І кредит Міжнародного валютного фонду. Це як вовки ситі і вівці цілі. Ні, ну таке сьогодні була версія, обговорювалася. Ви знаєте, ймовірність того, що так може відбутися, вона є, цього не можна відкидати. Так, але як воно буде насправді, покаже час. І тепер стосовно ще відповіді на запитання першої дозвонювачки, стосовно карантину, що ніхто не допомагає, не забезпечує продовольством. На початку, коли вводилися карантинні заходи, карантинні обмеження, уряд неодноразово анонсував про те, що вони будуть підтримувати малозабезпечені верстви населення, що вони будуть надавати різноманітні допомоги, субсидії, пільги, про те, що будуть забезпечувати навіть харчами, так, але ми бачили, що навіть оці продовольчі кошики, які дійсно пенсіонерам або людям забезпеченим приносили, це були далеко не держава і не уряд, це були звичайні волонтери, які взяли на себе цю нішу, так само, власне, як і підвіз медиків у перші дні, коли введено був карантин. Коли Кабмін для того, щоб підвозити працівників секретаріату Кабінету міністрів, курсували красивені лайнери, автобуси по місту Києву підвозили, то до жодної лікарні, до міста Києва такого забезпечення не було. Дякую, тому, почули вас. Дійсно, це сумні реалії нашого карантинного життя. Я нагадую, триває наше опитування. Проміжні результати ви бачите зараз на екрані. Долучайся до голосування за кілька хвилин у наступній частині програми «Прайм Аналітика». Медикам вкотре обіцяють виплатити 300% надбавки за роботу із коронавірусними пацієнтами. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, затримка пов'язана із бюрократичними колізіями. Мовляв, за березень гроші вже виплатили у більшості областей, за квітень тільки починай. Також в нас, згідно цих показників, є прогнозовані дати, коли ми вважаємо, ми можемо досягнути цих показників, в які дати. Тобто там є у нас такі контрольні дати, які ми розробили для себе. Там 22 травня, відповідно, потім там 1 червня, 11 і так далі. Тобто при досягненні цих показників. Я думаю, що на цьому тижні вже буквально, тобто сьогодні-завтра ми презентуємо все це. Ми вважаємо, що будемо звертатися до уряду, щоб було затверджено це відповідною постановою. Неприпустимо, коли уряд виділив гроші, а їх не змогли нормально розподілити. Уповільнення дорівнює халатності. Тут є і особиста відповідальність міністра охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я в цілому. Отож, обговорення. Ваша точка зору. Чи вірите ви, що дійсно у більшості областей виплатили ці надбавки, бодай хоча б за березень місяць? Якщо конкретно, то ні. Тому що до вас телефонують в студію, нам телефонують. Я думаю, що і колега теж підтримає те, що сьогодні відбуваються зовсім несправедливі речі. Те, що говорить одна справа, а інша справа... Що... До речі, у нас є можливість інтерактиву. Тобто ті наші глядачі, які відчувають, що пан міністр Степанов бреше, перепрошую за таке слово, жорстоке, будь ласка, каже неправду, тоді, будь ласка, дзвоніть в студію, і ми можемо зразу спіймати, як то кажуть, і дати злодюзі, як то кажуть, по заслузі. Продовжуйте. Я думаю, що тут не потребує того там переконливо когось переконувати, тому що люди самі вже відчули ті частини несправедливості не тільки по відношенню до медичних працівників, а по відношенню до малого середнього бізнесу, по відношенню до відкриття бізнесових різноманітних напрямків, те, що було обіцяно, і те, що відбувається сьогодні. Тому моя позиція дуже чітка. Це є повна несправедливість. Дякую. Ви знаєте, нам, здається, позавчора дозвонився до нас водій швидкої допомоги. Він сказав, жодної копійки не доплатили.
Це з Полтави, я згадав вже, це з Полтави, дзвонив нам дозвонювач. Водій швидкої допомоги, розумієте, що таке водій швидкої допомоги? Це передній край боротьби, це найбільша небезпека зараження. Нагадаю, у нас кожний п'ятий заражений – це медичний працівник. Ну, на сьогодні, на жаль, складається така ситуація, що уряд обіцяє, обіцяє і обіцяє, щось пише на папері, іноді викладається дуже красиво на слайдах, але до реального втілення в життя у них чомусь не доходить навіть половина тих обіцянок, які вони дають. І це та реальність, з якою ми зіштовхуємося. Потім те, що ми ще бачимо, це величезна неузгодженість між самими міністерствами, відомствами. Те, що є, коли приймає рішення, коли президент, навіть не так, коли президент на весь екран, так, гучно обіцяє якісь певні виплати, певні допомоги, потім проходить 2 місяці, ми з'ясовуємо, що ті ж медики доплат у розмірі 300% не отримали, бо їх не було. І не випадково медики Івано-Франківська, за які ви згадували, вийшли на протестну акцію, якраз лікарі швидкої допомоги. Після них долучилися лікарі київських медичних закладів. Вони говорили про те, що ми відпрацювали, і вони дійсно працювали, вони дійсно піддавалися ризику. До речі, сумна звістка, 3 дні тому, 4 дні тому від нас відійшов в кращі світи головний лікар Івано-Франківської обласної лікарні швидкої допомоги Ігор Коваля. Ковалюк. А, будь ласка, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Доброго вечора. Слухаємо вас, ваше запитання. Мене звати Тетяна, я телефоную з Києва. Дивлюся на ваш монітор позаду вас і не можу повірити. 45% громадян Києва проти того, щоб відкрили громадські... Громадян України. України. Ну, я просто, ви розумієте, мені здається, що це телефонують автовласники, яким заважають маршрутки на дорогах, чи може, ну я не знаю. Дякуємо. Тому що просто жах. Ми не можемо добратися 2 місяці до родичів на Борщагівці. Дякую, йдемо далі. Майже 500 тисяч українців безробітні. 200 тисяч роботу втратили з початку карантину. Тож, за словами міністра економіки Ігоря Петрашки, до кінця року рівень безробіття матиме майже 9,5%. Тому Кабмін працює над створенням нових робочих місць. Частково нові вакансії планують відновити у мікро- та малих підприємствах. Там, де через карантин довелося скоротити людей. Щоправда, пропозиції уряду не зовсім збігаються із запитами самих безробітних. Це будівництво доріг та транспортної інфраструктури. Планується створення 154 порядка тисячі робочих місць. Сфера благоустрою 150 тисяч робочих місць. Також заповнення вакансій в Державній службі надзвичайних ситуацій і стимулювання підприємницької діяльності, будівництво інфраструктурних об'єктів. Пані Оля. Загалом те, що зараз озвучив міністр Петрашко, це фантазії. Це фантазії, які взагалі фантазії не сходяться... Фантазії чи брехня? Я думаю, що це фантазії. Вони собі фантазують, так, і вони його не співставляють із реальним нашим життям. Те, що вони планують створити 500 тисяч робочих місць, це при тому, що вони втратили вже мільйони робочих місць, які є на сьогодні. Якщо фаховий економіст і фаховий спеціаліст Міністерства економіки, він чітко розуміє, що зберегти існуюче робоче місце набагато дешевше, ніж створювати нове робоче місце. Це доводить і світова практика, це показують і наші досвіди, навіть на цифрах. Так? Створити одне робоче місце там, в галузі громадського харчування – це 20 тисяч доларів треба потратити. Зберегти те існуюче місце – да, нічого не варто, просто треба правильно вибудувати політику. Тепер, якщо говорити за робочі місця, як він сказав, в будівельній сфері, ремонт доріг і так далі. Так, це можна про це говорити. Гітлер з того починав, Мусоліні. Так, і навіть коли був Сполучені Штати, у них велика депресія була. Також. Так, Рузвельт, він теж зробив те ж саме, вони почали створювати робочі місця через державне замовлення, але якраз в сфері будівництва. Дороги, медичні заклади, школи і так далі. Але потрібно розуміти, що не всі зможуть працювати на будівництві доріг. Не схочуть. Людина, яка тисячу євро заробляла за кордоном, так, зараз вимушена безробітна дома, вона не піде на 6 тисяч гривень? Так, а вона є такі взяти речі елементарні. Да? У нас є там кухар ресторану чи кафетерію, він не зможе стати укладачем асфальту. Так само, як не може ним стати перукар-стиліст, так само, як не зможе їм скласти там вчитель молодших класів. Потрібно враховувати ще цю специфіку. А ці люди так само у нас опинилися там безробітними, особливо, якщо ми говоримо про мале підприємництво. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі.
Здравствуйте. Я хотела спросить у ваших специалистов. Слышите меня, да? Так, мы вас чуем. Будь ласка, ваше запитання. Вот поможет ли международным латифундиям, которые зашли в Украину, могут ли они разорить наших украинских олигархов? И вот эта ситуация с карантином, она вот вот эти финансовые потоки, которые выходили в офшоры, они все-таки как бы остаются в Украине? То есть как-то вот повлияла ситуация с закрытием границ на наших внутренних украинских олигархов? Спасибо. Вот вы, доктор Філософ, наскільки якісний у нас глядач? Людина відчуває десь так, що це дійсно йде конкуренція між світовими олігархами, мега-олігархами, і нашим містечком, який хоче зберегти роль феодалів тут в Україні. Позиція нашого глядача, вона збігається з нашою позицією в контексті того, що сьогодні світова практика говорить, коронавірус не просто прийшов в суспільство, в тому числі в наше. Це звичайний перерозподіл. Наслідки дуже будуть не зовсім приємні для нас, для українців, безумовно. Але якщо ми говоримо за олігархат, ну тут тяжко прогнозувати. Тут треба по прізвищам називати, хто буде мати якийсь певний статус і можливості, а хто вже відійде і буде займатися зовсім іншими речами. Я не хочу тут називати в ефірі прізвища тих, наприклад, наших достославних... Притча в язицях, так. Так, але я думаю, що якраз це і буде стимулювати наших українців. Все рівно я хотів додати до того, що в більшості країн Європейського Союзу світова практика говорить, близько 12 лише відсотків змінюють свою власну професію, тому що вони вже напрацювали на протязі свого там і життєвого досвіду, і інших якихось там навчальних процесів. Вони не можуть змінити в апріорі той стиль, яким вони... Ну, некомфортно в дорослому віці, тим більше... Це молодь, вона більш там лояльна до цього. Гаразд, у нас є ще один телефонний дзвіночок, але я дуже прошу, вже не виводьте, це буде останній на сьогодні. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір. Слухаємо вас. Хто ви? Звідки ви? Ви мене чуєте? Добрий вечір. Так, ми вас чуємо. Область, Андрій Микола, 70 років. Так, слухаємо. От тепер всі скаржаться на життя, що життя стає гірше, гірше, гірше. А як обирали, вони бачили, що обирали? Обирали, тепер хай їдять і не обляпуються. Дякую. Це була репліка, але, будь ласка, відреагуйте. Ні, ну справді, що люди ж відповідальні з тих, кого вони собі обирали. Дозволювача пана Миколу, тоді, коли йдуть народи, йде на вибори, треба йти не з гаслами, що хоч посміємося в результаті, так? А треба розуміти про те, що від того, кого ми обираємо, залежатиме якість нашого життя. Те, як ми будемо жити, рівень наших доходів, соціальні стандарти і ще дуже-дуже багато різних речей. Тому абсолютно згодна із слухачем, дозвонювачем. І, будь ласка, зараз ми не встигаємо цю тему обговорити, але тут, власне, ми можемо, Україна може стати тою єдиною країною, коли за те, що сміятися над клоуном, може бути навіть покарано. Бо я йду до того, що в нас заборонені деякі російські соцмережі, там бухгалтерські програми, буцімто там персональні дані. І, будь ласка, вам по 30 секунд я хотів би дати можливість, завтра вони, можливо, будуть розблоковані. Спливає термін дії заяви постанови РНБО про їх блокування, яке ще було за часів Порошенка. Ви прихильник того, щоб розблокувати російські соцмережі? Загалом будь-які соціальні мережі – це є інструмент сучасної війни. Так, тому треба ретельно до цього досить відноситися, тому що це може досить негативно вдарити по українському... Дякую, зрозуміло, проти. Ваша 30 секунд. Моя позиція – треба мати баланс розуміння однієї і іншої сторони. І повірте, всі ті, хто хоче слухати ту позицію, вона вже розблокувала і дивиться в тому числі... Через VPN. 100%. Луганська, Донецька області, сюди ближче до нас, до Києва, величезна кількість користується цими всіми мережами, і ніхто не потребує якогось розблокування або заблокування. Дякую, почули вас. І настав час оголосити результати нашого сьогоднішнього опитування. Отже, 43% за те, щоб відновити, терміново відновити роботу громадського транспорту. Більшість 57%
На жаль, проти. Ну, як на жаль? Це була думка ваша, глядачів. Вона складається з багатьох думок. Ви бачите, дзвонили з цілої України. Я навіть можу вам дати по 30 секунд, щоб ви прокоментували. Ну, досить складно прокоментувати те рішення, що на сьогодні люди проти запуску. Ви не вірите до релевантності? Я вірю результатам опитування, так, але в нинішніх умовах, коли мова йде про спрощення умов карантину, коли ми бачимо, скільки проблем уже ми маємо із тим, що транспортного сполучення у нас немає, люди навіть до лікарень доїхати не можуть. Дякую. Ваші 30 секунд. В містах-мільйонниках це велика проблема і трудність одночасно. А в райцентрах? Райцентрах це простіше, в сільській місцевості це теж набагато простіше. Тому інколи хтось може, вибачте, велосипедом і іншими засобами дістати там за 3-5 кілометрів максимально. Пане Вячеславе, ну який велосипед? Ну райцентри зараз живуть деколи краще, як в містах-мільйонник. Ну, гаразд. Ви ж знаєте, що в нас багато європейських країн пересіли на велосипеди. До речі, я теж власник, щасливий власник велосипеда. І зараз перемонтую заднє колесо і буду з насолодою зараз по гарній погоді їздити, на роботу добиратися, і все буде гаразд. І у вас буде все гаразд. А час програми нашої вичерпано. Це була програма Prime Analytica. Усі програми можете подивитися на сайт телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас в Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері і на Ютубі. Не перемикайтеся. Попереду ще багато цікавого.